Лайв-студія «День» на сьомому телеканалі продовжує свою роботу. Мене звати Іванна Герасимчук. І відразу доєднуємо до нашого прямого ефіру Богдана Красавцева. Він, як і обіцяв, готовий розповісти про деталі мітингу під Верховною Радою. Богдане, вітаю тебе знову. Розповідай, що вдалося дізнатися, хто там мітингує, чому встановлена сцена. Це незвичний мітинг, ми бачимо соціальні протести, а тут вже культурний протест. Це довідовий формат, насправді. Люди, артисти, зараз зі сцени виступають. А тут ми бачимо Валерія Харчишина, вокаліста гурту «Друга ріка», Тарас Тополя з «Антитіл». Є тут представники навіть від НМК «Фагот», є, бачив «Грін Грей». І зараз виступають, вони кажуть про те, що необхідно посилити законодавство щодо захисту майнових прав. Вони кажуть, що, на жаль, в Україні склалася ситуація, коли немає фактично захищеної ті статті, які називаються творчістю. І саме вони виступають для того, щоб тут сьогодні привернути увагу з боку і народних депутатів, з боку держави загалом до цієї важливої проблеми, на їхню думку і на їхнє переконання. Вони вже кажуть, що є реакція від Офісу Президента. Вони сподіваються, що це вже буде розроблено законопроєкт, який посилить відповідальність за те, що хтось буде використовувати культурний твір, музичний твір, мистецький твір тощо, і буде накладати певні санкції на ту людину, яка це робить, навіть кажуть про відповідальність перед законом, безумовно. І от зараз вони кажуть, що будуть виступати протягом 2 годин, будуть навіть потім співати. А ми зробимо таку невеличку підводку для новин, щоб глядачі сьомого каналу мали можливість подивитися і послухати головні тези з цього такого мітингу культурного і навіть живі класні лайви. Іванно? Богдане, дякую тобі за оперативну інформацію. Якщо тобі вдасться поспілкуватися безпосередньо з кимось із артистів, що знаходяться там, доєднуй їх швиденько до нашого ефіру. Будемо чекати. Богдан Красавцев, кореспондент 7-го телеканалу з Києву, де нині проходить мітинг, антикорупційний концерт за права авторів, за чесні роялті. До нас доєднувався Богдан Красавцев із Києва.